17 серпня відзначали Дні магазинів секонд-хенд. Усмілі магазини з подібним асортиментом користуються неабиякою популярністю. Недаремно ж великих мережевих магазинів секонду у центрі міста розташувалося аж 3. Не говорячи вже про маленькі відділи і магазинчики по мікрорайонах. Регулярні відвідувачі таких торгових закладів вже чітко знають дати завозів і розклад щоденного зниження цін. Відкриття магазину у певний день оновлення товару перетворюється на справжній квест. Це раніше купувати вживаний одяг було чимось ганебним. Багато хто це приховував і соромився навіть натяків. Зараз же прослідковується тенденція, коли прихильники якісного стильного одягу навіть хизуються один перед одним. Яку круту річ вдалося знайти. Про збільшення популярності магазинів секонд-хенду свідчить і поява величезної кількості роликів на Ютубі. Там можна побачити чимало контенту, як хлопці і дівчата шукають та знаходять ті самі омріяні джинси, шкірянки, бомбери чи сорочки. Відмічається статистика, що магазини з європейським одягом є порятунком для багатьох, хто не має високих статків. А зараз і в смілій в Україні в цілому таких вистачає, на жаль. Також все частіше у секонди приходять люди і заможні. Дійсно, а чому б не купити брендову і модну річ подешевше? А зекономлені кошти можна потім витратити на щось більш необхідне – подорожі, книги, меблі тощо. Навіть відомі фешн-блогери вже теж починають давати рекомендації, як купувати у секондах. Тут дуже важко пройти за якоюсь конкретною річчю. Це наче ви відправляєтесь на риболовлю. Ідете і дивитесь. Оп, і знайшли гарну футболку, значить треба брати. О, і карась попався. Навіть якщо ви не збиралися брати якийсь тренч чи плащ, але ви його знайшли, він класний, беріть його скоріше і йдіть. Тут такого більше не буде, що він вам потрапиться в руки другий раз. Уходьте, біжіть. Також фешн-блогери Ольга і Лєра чітко окреслюють випадки, коли без магазинів секонд-хенду просто не обійтись. Це такі люди, як ми сюди приходять, як на риболовлю. Люди, які займаються шопінгом у секонд-хенді, поділяються на декілька категорій. Або це люди з малозабезпечених родин. Для тематичних вечірок тут теж багато чого можна понаходити. Ексклюзивні спортивні речі чи для гірськолижних курортів. Молодь, студенти тут теж люблять познаходити собі одяг. Актори, костюмери теж доволі часті відвідувачі таких магазинів. Нині ще й купувати одяг у секондах називають одним із принципів екологічного споживання. Тобто боротьбою із надлишком речей на планеті. Дуже багато європейців просто забивають свої шафи речами на різного роду розпродажах. Половину ж з них навіть не носять і здають новенькими у благодійні організації. То чому б не подарувати гарні одежі друге життя? Шаг номер два, який допоможе вам зробити гардероб більш екологічним. Один із кроків зробити свій гардероб більш екологічним – це купувати одяг у секонд-хендах. Можна купувати не лише в магазинах, а й на різного роду сайтах, де продають вживані речі. І якби антигламурно це не звучало, це прекрасний спосіб зекономити грошей і зменшити споживання речей на планеті. Також можна знайти одежу гарної якості, що слугуватиме вам довго. Єдине, що це вимагає трохи більше зусиль часу, адже у секондах не одразу знайдеш те, що хочеш, але воно того варте. Є нове віяння, тренд на свідоме споживання. Більш приємніше знайти річ, хоч вона й була вже кимось вдягнена, ніж, умовно кажучи, купувати одяг у Зарі, ковтину, яка буде коштувати дорожче, ніж набагато якісніша у секонді. От молодь, вона зараз більш свідомо підходить до свого споживання. І не завжди мотив – це фінансова вигода. Тематичне опитування з приводу ставлення пересічних смілян до товарів із магазинів секонд-хенду провели днями і в фейсбучній групі «Подслушана в Смілі». Найбільшу кількість голосів, 97, набрав варіант «Можу купувати речі і в брендових магазинах, і в секонд-хенді». Та тут іноді можна знайти щось якісне і цікаве. 54 голоси віддали сміляни за відповідь «Без магазинів секонд-хенду зараз не проживеш, бо це єдина можливість купувати якісний одяг бюджетно». 22 людини поставили галочки навпроти варіанту «Ні в якому разі не купую речі в секонді, бо гидую, вважають джерелом інфекцій». По 3 голоси від учасників групи набрали відповіді «Купую речі в секонд-хенді, бо це екологічно» і «Купую, бо це єдина можливість купити брендовий одяг або ексклюзивні речі для занять спортом». Отже, можна зробити висновок, що окремий день у календарі у магазинів секонд-хенду є недаремно. У них є велика армія шанувальників і постійних відвідувачів. Кожен сюди йде із своєю мотивацією. Не будемо виключати факт, що у секондів є і чимало ненависників. Гидують цими речами, соромляться, копатися у горах не потребу. Це їх позиція, і вона теж зрозуміла. Але хай тоді придумують свій день і відзначають. А нині любителям гарних речей секондів бажаємо вдалих завозів і цікавих пошуків.